Продуктовим магазинам будь-де, незалежності від обороту, можна буде працювати без РРО, а також без РРО зможуть працювати магазини в селі. Це дозволено законом. Всі деталі розповідаю у цьому ролику, тому обов'язково додивляйтесь до кінця, щоб розібратися із важливими деталями. Привіт, мене звати Богдан Янків, я є адвокатом, надаю юридичні послуги бізнесу та приватним клієнтам. Щоб отримувати безкоштовні юридичні консультації, слідкуйте за моїми роликами, контакти для звернення до мене за платними послугами є на цьому відео. Закон про касові апарати насправді в собі містить дуже багато винятків, які дають можливість не ставити касовий апарат у 2022 році. І по відношенню до вашого бізнесу, коли ви вирішуєте, чи треба ставити касовий апарат, чи не треба ставити касовий апарат, треба врахувати ці винятки обов'язково. Є така стаття 10 закону України про касові апарати, і вона нам каже, що постановою Кабінету міністрів може бути встановлений додатковий перелік бізнесів, які можуть працювати без касового апарату. І справді цей перелік бізнесів, які можуть працювати без касового апарату, Кабінет міністрів вже веде, а аж з 2000 року, і останній раз вони обновляли цю постанову у липні 2021 року, і це є постанова під номером 1336. Зараз я насправді ретельно вам окреслю цю постанову Кабміну номер 1336 і розповім про всі категорії бізнесів, які можуть працювати без касового апарату, але у цьому відео ми все ж таки робимо акцент на продуктові магазини та магазини в селах. Оскільки я читаю всі ваші коментарі і бачу, що вас реально це питання хвилює і сильно непокоїть. Саме тому ми з командою розробили вам письмове чітке роз'яснення, згідно якого будь-якій перевірці чи будь-кому ви зможете пояснити, якщо у вас магазин продуктовий або магазин в селі, чому ви можете працювати без касового апарату у 2022 році. Це пояснення повністю безкоштовно можна завантажити в нас в телеграм-каналі. Якщо приходить перевірка, роздруковуйте його собі і показуйте будь-яким перевіряючим. Таким чином доводите своє право працювати без касового апарату у 2022 році. Переходьте на наш телеграм-канал, підписуйтесь та повністю безкоштовно завантажуйте собі це роз'яснення, роздруковуйте і зберігайте у своєму продуктовому магазині чи сільському магазині. Тепер давайте повернемося до обговорення постанови 1336. Згідно пункту 1 цієї постанови, прописано, що магазини, які торгують продовольчими товарами і вони зареєстровані фізичною особою-підприємцем, мають право торгувати без касового апарату, але потрібно використовувати розрахункову книжку і книгу обліку розрахункових операцій. Тобто тратити кошти на купівлю касового апарату, на його налаштування, на автоматизацію вам не потрібно, якщо у вас продуктовий магазин. Проте, на жаль, знову ж таки, як я говорив, не все так просто. Доведеться зареєструвати книгу обліку розрахункових операцій та розрахункову книжку, яку насправді можна придбати майже в будь-якому магазині скан з товарами за декілька десятків гривень. І відповідно, коли ваш клієнт, ваш покупець щось купляє, ви повинні виписати в розрахунковій книжці письмово чек і передати його клієнтові. Але це без касового апарату. Дуже важливо, щоб ця розрахункова книжка і книжка обліку розрахункових операцій була зареєстрована в податковій, інакше вони не дійсні. Крім того, є дуже великий суттєвий плюс. Продовольчі магазини не обмежують по території, тобто чи це продовольчий магазин в місті, чи в селі, чи в селищі. Будь-де можна працювати без касового апарату. Причому ви можете працювати без касового апарату, без обмеження в якомусь ліміті, і так само ви можете приймати платежі по посттерміналу карточкою, відповідно виписати з розрахункової книжки чек і таким чином підтвердити цю продажу. Вам не потрібно дотримуватись якогось там мільйону обороту чи 1 300 000 обороту, щоб працювати без касового апарату. Можна працювати на повний оборот, який дозволений по вашому фізичному особі-підприємцю. Але знову ж таки наголошую, що це поширюється тільки на торгівлю продовольчими товарами, які не є підакцизними. Якщо ви торгуєте алкоголем чи тютюном, тоді, звичайно, що каса вам знадобиться. Крім того, для сіл та селищ є додаткові категорії бізнесів, які можуть в селах та селищах працювати без касового апарату. Медичні, фармацевтичні та ветеринарні товари можна продавати на території сіл та селищ без касового апарату, але, знову ж таки, книга КОРО, розрахункова книжка обов'язкова. Також можна без касового апарату надавати і побутові послуги населенню, тобто якісь ремонтні роботи, ремонт взуття, перукарі. Всі ці люди можуть працювати без касового апарату на будь-якій групі спрощеної системи оподаткування. До речі, також і без касового апарату на території сіл та селищ дозволено торгувати насінням.
Крім того, хочу вам нагадати, що ми станом на зараз проводимо курс РРО від А до Я у 2022 році, де в тому числі обговорюємо різні цікаві винятки та нюанси по відношенню до касових апаратів та програмних касових апаратів. У нас залишилося декілька вільних місць на курсі, тому якщо ця тема вас цікавить, забронювати місце для себе ви можете в описі під цим відео, там залишилось лише декілька місць, тому бронюйте і беріть участь у курсі обов'язково. Також хочу обов'язково зазначити, що для тих сіл та селищ, які мають статус гірських, передбачена суперпільга. Справа в тому, що будь-які види торгівлі, ресторанний бізнес, надання послуг на території сіл та селищ, які мають статус гірських, можна надавати без касового апарату. Тобто, якщо ви десь знаходитеся в Карпатах або в Буковелі і у вас є якийсь невеликий бізнес, ви можете працювати без касового апарату, незалежно від того, чим ви займаєтесь. Ресторан, кафе, будівельний магазин, продукти харчування, чи будь-який інший магазин, чи будь-яке інше надання послуг може працювати без касового апарату на території сіл та селищ, які є гірськими. Як наслідок, що ми бачимо? Справді, для 2022 року передбачена досить велика кількість винятків по відношенню до тих бізнесів, які можуть працювати без касового апарату. Продуктові магазини без підакцизного блоку можуть працювати без проблем, без каси. На території сіл та селищ різного роду аптеки, побутові послуги, а також торгівля насінням теж може бути без касових апаратів, але зверну увагу, що, наприклад, побутова хімія або будівельні матеріали в перелік цих винятків не включені. Але от якщо ваше село має статус гірського, то тоді фактично будь-який вид діяльності можна проводити без касового апарату, в тому числі навіть ресторани, побутові якісь матеріали, будівельні матеріали і так далі працюють без касових апаратів в селах, які мають статус гірських. Але знову ж таки, всім цим категоріям бізнесу, які працюють без касового апарату, обов'язково мати книгу обліку розрахункових операцій, розрахункову книжку, які зареєстровані у податковій. Але гроші тратити на касовий апарат, на його обслуговування та автоматизацію абсолютно не потрібно. Сподіваюсь, це відео для вас було корисним та актуальним, і ви змогли розібратися із нюансами, коли у 2022 році можна працювати без касового апарату продуктовим магазинам у селі та селищі. Якщо вам потрібні платні послуги або консультації адвоката, контакти для звернення до мене є на цьому ролику. Обов'язково ставте відео лайк, підписуйтесь на мій YouTube та Telegram канал, ставте дзвіночок, щоб не пропускати нові класні відео. Попереду багато цікавого, зустрінемось у наступних роликах. We'll be right back.